Шведська підтвердила угоду з Угорщиною щодо придбання додаткових винищувачів грипанси та передачі у власність наявних літаків, повідомляє шведське видання Свити. Угорщина замовила чотири додаткові винищувачі грипанси та продовжила технічну підтримку існуючого парку винищувачів грипан ще на десятьох років. Попередня угода про технічну підтримку мала закінчитися в 2026 році, але з урахуванням нової угоди САП буде забезпечувати підтримку до 2036 року. Наразі в Угорщині налічується 14 винищувачів грипан, з яких 12 є одномісними моделями С та два двомісні моделі Д. Угорщина придбає власність на весь парк винищувачів грипан до 2026 року. Також, згідно з контрактом, Підписаним у серпні 2021 року літаки будуть модернізовані. Перш за все, угорські винищувачі отримують оновлену радіолокаційну систему ПС 05 МК4 та програмне забезпечення МС 20 Блак 2 Крім того, арсенал угорських літаків поповниться новими ракетами ІРСТ, які були замовлені в грудні 2021 року в Німеччині. Ці ракети нададуть більші можливості у знищенні повітряних цілей на коротких відстанях, ніж наявні ракети aim 9 м Угорщина має довгострокові зв'язки з САП, оскільки вони уклали угоду про оренду винищувачів Грипан в 2001 році на стандартні варіанти Грипан, абі у 2004 році літаки були модернізовані до варіанту Грипан Сиди і залишаються у використанні повітряних сил Угорщини до сьогодні. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!